нас сама краща церква, братці і сестри. І дійсно, от сьогодні, як сказала Ніла, ми відчули, що ми вже вдома. Ми вдома, братці і сестри. А вдома найкраще. Які б там, звичайно, що дороги там кращі, це не секрет. Щось може є там і непогане, але для душі, для духа вдома нам саме краще. Тому я вас вітаю і радий, що ми сьогодні можемо разом служити нашому Богу. Ми побули, звичайно, як я сказав, у 4 країнах і навіть заїхали в Голландію, трошки погуляли в Голландії. От, і були в німецькій церкві, були в нашій українській церкві в Німеччині. Звичайно, що ви, я знаю, що ви молились за нас, Бог використав, і там я проповідував. Моя дружина на жіночій конференції теж приймала участь. Багато людей вийшло, покаялось, багатьох Бог торкався, звичайно. І дійсно, я відчував, що церква молиться, що хтось підтримує нас, і ця підтримка, вона абсолютно супроводжувала, Божа підтримка нас супроводжувала від самого початку до самого кінця, все було получено. Навіть на таможні з нами дуже гарно до нас звертались, от, не так навіть, як інші рази. Тому ми раді, що ми могли, звичайно, і там послужити, але ми сьогодні раді, що ми є вдома. Тому ми живемо у дуже хорошій країні і будемо продовжувати, щоб дійсно в нашій країні закінчилась війна і нам продовжувати жити, служити і трудитись для нашого Господа. Я хотів би сьогодні говорити проповідь на тему, як переборювати переживання. Як нам навчитись переборювати переживання. І хочу прочитати місце із 2 Хронік, із 20 голови, з 1 по 6 вірш, із 12 по 18. Як переборювати, навчитись переборювати переживання. Звичайно, що ми всі більше чи в меншій мірі переживаємо, правда? Я думаю, кожна людина, приходять якісь моменти, приходять якісь спокуси, приходять якісь трудності, приходять якісь іспитання, приходить те, що, можливо, приносить навіть сильні переживання, іноді ми не можемо справитись навіть цими переживаннями. Переживання, вони впливають на нашу душу, на наш дух, переживання впливають на наш стан, переживання впливають на наше здоров'я. І, знаєте, я хочу сьогодні сказати, що Біблія нас не осуджує, коли ми переживаємо. Біблія нас не осуджує. Сьогодні ми це побачимо. Бог нас не осуджує, коли ми переживаємо. Тому що коли приходить якась біда, коли почалася війна, всі ми переживали, правда? І переживаємо, і продовжуємо переживати. Якщо наші діти хворі, ми переживаємо. Якщо наші діти на війні, ми переживаємо. Якщо наші друзі на війні, ми переживаємо. Тобто, є багато моментів, через що ми переживаємо. І це переживання, воно може настільки сильно нас наповнити, що воно може повпливати з негативної сторони для нас. Тобто, воно нам може пошкодити сильно. Воно може пошкодити нашому духовному стану, воно може пошкодити, як в душевному стану, і також в фізичному нашому здоров'ю. Тому питання не в тому, чи ми переживаємо. Питання в тому, чи ми боремося, і чи ми переборюємо переживання. Біблія говорить, що ми повинні стати і боротись, і переборювати, учитись переборювати переживання. Хочу прочитати цю історію, яка сталася з Іосафатом, це з царем, який був дуже угодний перед Богом. І ось що написано з 20 голови, з 2 Хронік, з 1 вірша. Якось сталося так, що моавійці та амоніці разом з деякими маонійцями пішли проти Іосафата війною. Тож прийшло до Іосафата прийшли до Іосафата вісники з повідомленням: проти тебе рухається з іншого боку моря, тобто від Едома, величезне військо, яке вже знаходиться
Хацецон Тамарі, тобто Енгеді. Йосафата охопив страх, переживання. Але ми бачимо, що Йосафат, він був дуже близько до Бога, і він зробив якісь правильні кроки. Ми сьогодні повинні, звичайно, повчитись в Йосафата, те, що він зробив, і як він настроїв навіть свій народ. Йосафата охопив страх, він вирішив звернутися за допомогою до Господа, оголосивши піст у всій Юдеї. Юдеї зібрали, щоб звернутися до Господа про допомогу. Прийшли з усіх міст Юдеї, аби разом молитись Господу. Йосафат встав перед громадою людей з Юдеї та Єрусалима в Господньому храмі напроти нового двора і заволав: «Господи Боже, наших батьків, хіба не ти є Богом на небесах? Адже ти владарюєш над всіма царствами народів. Твоя рука міцна і потужна. Так що немає такого, хто міг би тобі протистояти». І так, те, що Йосафата охопив страх, страх – це, я б сказав, переживання величезні. Це було нормально. Це було природньо. І знаєте, ми, якщо ми переживаємо, значить, ми ще живі. Розумієте, ми живі. Якби ми були з каменя, якби ми були твердими, якби ми абсолютно вже, знаєте, нічого не... Якби ми абсолютно нічого не відчували, то ми б і не переживали. Але ми істоти аналізуючі, ми не байдужі, ми не камінні. Але після аналізу ми можемо або почати щось робити, або зупинитись. І коли ми зупиняємося в переживаннях, то це може, як я сказав, принести величезні проблеми. Івана, 14 глава, 27 вірш, Христос сказав: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». І один із перекладів, він говорить: «Виженіть тривогу з вашого серця». Я не знаю, можливо, навіть вранці сьогодні ви встали і вже хтось із нас, і ми відчували якісь переживання. Переживання, що ще продовжується війна. Переживання, що, можливо, щось може трапитись. Переживання, що може бути обстріл. Переживання, що хтось із наших дітей, можливо, чи рідних, знаходиться в якомусь тяжкому положенні і так далі. Звідки приходять переживання? Звичайно, переживання приходить від того, що щось трапляється. Але вони потрапляють до нас через наші очі, переживання. Переживання потрапляють до нас через наші вуха. Переживання потрапляють через аналіз, ми аналізуємо в нашому розумі. І переживання, або те, що ми говоримо, уже, воно означає, що ми про це переживаємо. Тобто, зачастую, те, що ми переживаємо, нам важко скрити, і ми будемо говорити про це. Тобто, наші вуха, наші очі, наші уста, і, звичайно, те, що ми аналізуємо, воно говорить про те, що переживання проникають в нас всередину. І, як я сказав, кожна людина переживає якісь обставини. Те, що ми переживаємо, як я сказав, це нормально, бо ми живі люди. Питання, що ми далі будемо робити з нашими переживаннями? Я не знаю, а ну давайте ми просто зробимо такий аналіз. От ви сьогодні проснулись, ви сьогодні встали. Я не знаю, чи всі ми почали зразу співати «Алілуя, слава Господу», чи всі були такі радісні, чи всі танцювали. Хто-небудь танцював чи ні? Коли ми встали? Ні. А хтось відчував якісь переживання зразу, коли встав. От було таке, що ми відчули якісь переживання. Навіть ми можемо толком і не зрозуміти, від чого вони. А ці переживання вже починають наповняти наше серце. Я думаю, що відчували. Я не буду робити опрос, звичайно. Але
Знаєте, ми можемо переживати, а що буде з моїм здоров'ям далі? А що буде з моїми дітьми? А що буде з нашою країною? Як це все переборювати і так далі? І так, я б хотів би сьогодні з вами поговорити, дорогі друзі, брати і сестри, як навчитись переборювати переживання, тому що Бог покликав нас, щоб ми навіть могли послужити іншим людям у цьому світі. Ви пам'ятаєте, що Христос сказав, що ви світло? Ви світло для інших. Якщо ми світло для інших, то якщо ми постійно будемо наповнені переживанням, то ми не можемо людям дати вихід від переживань. Ми повинні самі навчитися переборювати переживання і бути вільними. Бо Христос сказав, якщо сліпий веде сліпого, куди вони попадуть вдвох? В яму. Тобто нам потрібно бути зрячими. Нам повинно вчитись бороти ці переживання. Чи закінчаться коли-небудь переживання? Я думаю, що ніколи. Вони завжди будуть до нас підступати. Але наше життя – це боротьба. І в цій боротьбі ми повинні навчитись переживати. Ми можемо подивитись на Йосафата, як він боровся і переміг ці переживання. Так само ми повинні боротись і навчитись перемагати ці переживання. Третій, четвертий вірш написано, Йосафата ухопив страх, він вирішив звернутися за допомогою до кого? До Господа. Оголосивши піст, написано, юдеї зібрались, щоб звернутися до Господа про допомогу. І так, перший крок, як нам перемагати переживання, це шукай Господа. Саме перше, ми повинні шукати Господа. Ісая 55 глава 6 вірш написано, шукайте Господа, поки можна знайти Його. Волайте до Нього, поки Він близько. Коли приходять переживання, і нам стає боляче через якісь моменти, ми не просто повинні застряти десь у цьому стані. Ми повинні вчитись стукати до нашого Господа і шукати Господа. Псалом 50, 15 вірш Огієнка, переклад, говорить так, поклич мене в день недолі, Бог говорить, я тебе порятую. Яка б не була недоля, яка б не була біда, яка б не була проблема, Бог говорить до нас через Біблію, що саме перше, що ми повинні робити, шукати Господа. І в нас немає іншого виходу, брати і сестри. Це добре, що нам є до кого звертатись. Це добре, що в нас є Господь. Ви знаєте, я дивлюсь сьогодні на обстановку у світі, і я такий радий, що у нас є Господь, який оставив для нас свої заповіді, які нас ведуть, які нас направляють. Ви знаєте, що сьогодні пропагується в світі, який гріховний образ життя. Але Господь нас хоче направляти, і навіть якщо приходять якісь проблеми, і через ці проблеми наповняємося ми переживаннями, ми повинні найперше шукати Господа. Коли Петро тонув у морі, побачивши сильний вітер, написано, він злякався, почав тонути і закричав, Господи, спаси мене. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми щось зрозуміли, брати і сестри. Переживання – це як бурхливе море. Це як хвилі. Воно нас може потопити, це переживання, або нам хтось повинен допомогти. Бо іноді в деяких переживаннях, можливо, ми можемо якось настроїтись, щоб все-таки, знаєте, зупинити ці переживання. Але бувають такі переживання, що ми не можемо зупинитись в них. Вони нас накривають настільки сильно, що нам треба зовні допомога. І найперше нам допомога потрібна від Господа. Найперше. Я в дитинстві, я виріс в селі, де була річка, і в дитинстві я сильно хотів, щоб малий був, пам'ятаю, дуже хотів навчитись плавати. Не пам'ятаю, скільки мені було років, можливо, 6 років, десь так. От. І я поїхав до двоюродного брата, який жив десь за 10 кілометрів від нашого посілка, ми з ним пішли на річку. І я питався якось там, знаєте, от на цій річці, і почав тонути.
Я зрозумів, що якщо мені не допоможе хтось, я потону. У мене абсолютно не було шансу спастися. Ця річка, вона дуже швидка, оця річка, вона дуже, там, де я попав, було дуже глибоко, я ще не міг плавати. І я просто почав кричати. І двоюрідний брат, який почув мій крик, він мене врятував. Якби він мене не врятував, я б потонув би. Послухайте, переживання – це як річка, як море, як хвилі. Іноді вони можуть нас так заливати сильно, що нам потрібен, щоб нам потрібно, щоб хтось нам допоміг. Це Господь. В Німеччині, коли ми гуляли по великому місту, я бачив зламаних жінок, які живуть просто на вулиці. Вони ще не похожі на бомжів, вони ще не похожі, але в їхніх очах, я так от дивився, вони зламані. Я так розумію, що в їхньому житті щось трапилось, і це їх зламало. Переживання настільки їх зламали, що вони повністю відрішились від цього світу і просто почали жити на вулицях. Повністю втратили всякий образ, достоїнство і так далі. Переживання їх потопили просто. Можливо, ми скажемо, що ми не знаходимося в такому стані, але в нашому житті все-таки можуть бути обставини, яких нам може допомогти тільки Бог. І ви знаєте, не завжди 100% зміняться обставини. Не завжди. Але переживання і страх, якщо ми будемо звертатись до нашого Бога, уйдуть. Тому, брати і сестри, я хочу нагадати, Господь є наша поміч. Якщо приходять якісь бурі в ваше життя, якісь проблеми, і ви не бачите виходу, кричіть до Господа, як Йосафат. Він написано, заволав до Господа. Бо та величезна сила, те військо, яке йшло до них, воно було настільки величезне, настільки сильне, що він зрозумів, він не зможе своїм військом протистояти. Йому потрібен був Господь. 1 Петра 5:7 написано, покладіть на нього всі турботи або переживання, бо він дбає про вас. Брати і сестри, Бог хоче, щоб ми були вільними, щоб ми були здоровими всередині, щоб не було в нашому житті. І якщо навіть приходять переживання, щоб ми навчились звертатись до того, хто може зняти з нас ці переживання, щоб бути вільними. І так, другий крок, як нам учитись переборювати переживання. Звичайно, дуже простенькі, я говорю, сьогодні кроки, і нам це все відомо, я думаю, ми це знаємо, чули сотні проповідей, можливо, на цю тему. Але я згадую апостола Петра, який говорить такі слова. Хоча ви про це добре знаєте, поки я живий і знаходжусь в цьому тілі, я не перестану вам нагадувати про це. Тому, брати і сестри, хоча ми про це знаємо, не кажу, що ми робимо 100% це, знаємо, бо про це було багато проповідей, я буду про це теж нагадувати. Другий крок, як нам переборювати переживання, це перебувати у Слові. Учитись перебувати у Слові. І написано тут про Йосафата, що Дух Божий зійшов на пророка, і він сказав слова від Господа, які сильно укріпили Йосафата. Йосафат почув слово. Він це слово міг би просто проігнорувати, але він його прийняв. Він ухватився за це слово. І це був другий такий крок, який сильно зміцнив Йосафата, коли дуже величезні переживання наповняли його. Ісая 48:18 написано, якби ти вважав на мої заповіді, на моє слово, тоді твій мир був би як ріка. Вважав, російське, внімав, був уважний. Ми всі знаємо, що нам потрібно читати слово. Ми всі про це знаємо. І я так вірю, я так думаю, що ми всі читаємо Біблію. Ну, десь, можливо, хтось
ну, не сильно читає, можливо, книжку Біблію, можливо, хтось слухає, от, скажімо, на мобільному телефоні, хтось в дорозі, хтось на роботі, хтось десь якось. От, ми всі десь чуємо Слово Боже, чуємо. Но я хотів би звернути увагу на те, що говорить Біблія через Післання до євреїв. Що Слово Боже, воно живе і діяльне. Воно проникає до поділу душі й духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. Тобто, Біблія говорить, що Слово Боже живе. От воно наповнене життям. І для того, щоб це життя взяти для себе, нам мало просто почитати. Нам мало просто прослухати. Нам потрібно навчитись роздумувати. Ви знаєте, якщо переживання нас наповнюють, вони настільки сильні бувають, ці переживання, що потрібно щось сильніше, щоб їх витіснило. Ми можемо пам'ятати про той факт, що щось трапилось в нашому житті, і це якась проблема, і непроста проблема, і ця проблема принесла нам біль. Ми можемо про це пам'ятати. Но всередині в нас Слово Боже, яке нас наповнить, воно нас зробить вільними. І ми те про те просто знаємо, пам'ятаємо. Але всередині ми вже не наповнені переживанням. Тобто, щось сильніше, чим переживання, потрібно, щоб наповнило наше серце. Я ж взяти любу насінинку. Давайте візьмемо, я не взяв з собою, хотів взяти. Дружина вчора купила кавун, і ми його не з'їли ще, цей кавун. Я хотів взяти сімечку із кавуна. Маленька коричнева сімечка, так? От. У нас в Україні вже такий клімат, що скоро ми будемо і кавуни, і дині, там, і персики, і все, що в Африці росло, воно вже буде скоро в нас рости. Правда? Такий у нас клімат починається. Так от, якщо взяти оце зернятко від кавуна, то воно ж наповнене життям. Там всередині є життя. Ну, воно таке коричневе, таке, його можна викинути, його можна проковтнути, його можна викинути на мусор. А можна що зробити? Посадити в землю. Але потрібні якісь зусилля для того, щоб проросло. Потрібна правильна почва, потрібен час якийсь, ми не можемо його в мерзлу землю посадити. Потрібно поливати, потрібно ухажувати. І тоді оце сімечко маленьке, невзрачне, просто коричневе таке, знаєте, воно може дати життя і вирости здоровий, смачний кавун, який ми можемо поїсти. Ну, це треба, щоб були умови. Розумієте? Так само в Слові Божому воно може бути просто невзрачним. Воно може бути просто інформацією. Но Біблія, Бог настільки ревнує, щоб діти Божі наповнялися Словом. Сотні-сотні місць говорять про те, що Слово Боже, що ми повинні жити Словом Божим. Що воно повинно проникати всередину і проявляти своє життя. Те життя, яке є в Бога, Бог нам хоче передати через твоє слово. Він хоче, щоб воно там проростало. Ми повинні приготувати своє серце, ми повинні прийняти цю сімечку, ми повинні роздумувати про це слово, ми повинні розтворяти його вірою. Ми повинні більше на нього увагу приділити, чим абсолютно всю інформацію, яка нас окружає. І воно буде видавлювати все те, що нас мучить. Воно буде наповнювати нас життям і веселощами. Слово Боже, воно буде нас оживляти. Знаєте, я думаю, що Бог засмучується, коли бачить, що деякі християни, вони пренебрігають словом. Вони занедбали словом. Вони просто ради відмітки, можливо, прочитали одну там чи пів глави в день, і все. Або, а то й менше. Але Бог приготовив це як щось, що дає нам силу,
яке дає нам перемогу, яке нас наповняє, яке кожен день нас робить іншими, яке нас робить сильними, яке видавлює все те, що нас мучить. Це Слово Боже. Ісая 48, 18 можна перефразувати. О, якби ти навчився бути уважним до мого слова, тоді мир мій тебе наповняв би як річка. Бог говорить, якби ти навчився бути уважним, розумієте, не просто читати. Нам потрібно бути уважним, навчитись бути уважним, бо це життя, яке в слові, воно просто так не дається. Потрібно умови якісь, щоб воно проросло. Потрібно його зберегти. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос говорив притчу про сіяча, і там хороша почва. Пам'ятаєте? Перша, це яка була? При дорозі. Друга, яка? Скажіть мені. Кам'яниста. Третя. Терни. Четверта. Добра. І там він поясняє, Христос, ті, хто те, що означає добра почва, це означає тих людей, почва – це ми, які перше всього, що слово, яке попадає в серце, що вони його бережуть, хранять. В російському прикладі. Хранять в терпенії, написано. Тобто, бережуть це слово. Вони його прийняли і бережуть. І потім воно буде приносити плід. Нам треба навчитись приймати і берегти це слово. І так, я, наприклад, я сказав, що хочу подарувати, я хочу подарувати тобі, дорогий друже, 100 гривень. Я хочу подарувати 100 гривень тобі. Кому це я сказав? От я хочу подарувати тобі 100 гривень. Непонятно. Хто зрозумів, кому я хочу подарувати 100 гривень? А я сказав, я хочу тобі подарувати. Брат Андрій, ну, подойди сюди. От, будь ласка. Не упускай. Да. Послухайте, я хочу це зрівняти словом Божим, щоб ми зрозуміли. Бог хоче, Бог говорить, я хочу подарувати через слово свободу. Але нам треба взятися це. Розумієте? І вона вже щось є. Ну, це добре, що це хорошо, що я 100 гривень. А якби я, наприклад, 1000 доларів подарував, то це вже була трошки більше, да, Андрій? О, то вже, а після Андрія вже руки пішли. Але хто перший підняв? Послухайте, ми повинні навчитись приймати те цінне, яке Бог нам хоче подарувати. Бог нам простягає не просто 100 гривень кожен день. Бог нам простягає, можливо, мільйон кожен день. Він хоче нам подарувати цінний подарок. Але цей подарок проходить мимо. Ми говоримо, да, ми знаємо про твої обітниці. Ми знаємо, що ти добрий. Ми знаємо, що ти любиш. Але Бог говорить, а я тобі хочу подарувати щось. Я тобі хочу подарувати це слово. Щоб воно там оселилося і жило. І тоді та проблема, яка, можливо, виникне чи виникла уже, ти краще перебориш це. Ти всередині будеш переможцем, бо в тебе щось є. У тебе є насіння. Ти вже прийняв це насіння. Ти взяв це насіння. Розумієте? Так що Нікіта просто він думав, що це для когось. А Андрій рішив, що це для нього. Розумієте? Ми повинні прийняти рішення, це для мене, Господь, це для мене. Оце слово для мене. Якщо Бог говорить, я тобі хочу щось подарувати, то це значить, що Бог мені хоче подарувати. Ми можемо і не прийняти це, але ми можемо зрозуміти, що Бог нам хоче щось подарувати. Третє, як нам навчитись перемагати в переживаннях? Як нам переборювати переживання? Дякую Бога
і прославляй Бога в усіх обставинах. Брати, сестри, от коли ми приходимо на зібрання, і тут співає група прославлення, можливо, нам десь і легше прославляти Бога. Хоча я знаю, що є люди, які знаходяться в переживаннях, навіть будучи в Домі Божому. Але ви знаєте, так група прославлення старається, щоб всіх абсолютно задіяти нас в прославленні Богу. Перше, це подобається Богу. Друге, величезна користь для нас. Це величезна користь для нас, коли ми дякуємо Бога і прославляємо Бога. Написано в Євреям, отже, через нього завжди приносимо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють його ім'я. Про Йосафата написано, 22-й вірш, і от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, щойно Господь став воювати з амонійцями, моавійцями і мешканцями Нагір'я Сеїр. Вони навіть не воювали з ними ще зброєю ніякою. Вони почали прославляти Бога. Послухайте, дуже величезна і сильна зброя для нас, через яку ми можемо витісняти всякі переживання, це учитись дякувати Бога і хвалити Його у всякий час. І коли легко, і коли важко, і коли боляче, і коли радісно. Ви знаєте, що іноді нам приходиться, Бог хоче, щоб ми вчилися славити Бога, навіть коли сльози на очах, коли біль пронизує наше серце. Але це дуже сильна зброя. Хвалити Бога і дякувати Його – це сильна зброя. Через те Біблія говорить, що це жертва. Жертва. Коли все добре, коли прекрасно, коли гарний настрій, коли нема війни, і люди славлять Бога, це легше, можливо. А коли біда приходить, коли постукалося в двері щось темне, коли ти не розумієш, що проїсходить, коли ти не знаєш, що буде завтра, і ти починаєш славити Бога і дякувати Його, то включається таке довір'я до Бога, включається через плід, жертву, хвали уст, і Бог, Дух Святий, наповняє, починає наповняти наше серце і нас звільняти від тих переживань. Бо переживання можуть зробити дуже багато біди, дуже багато шкоди. Вони можуть дуже багато нашкодити нам. Перше Солунян 5.18 написано, за все дякуйте, бо це воля Божа в Христі Ісусі щодо вас. Филип'ян 4, глава 6 вірш написано, навіть потреби, коли відкриваєте перед Богом, то при цьому теж дякуйте Бога, і мир Божий захватить ваші серця, наповнить ваші серця. Говорить, прийде відповідь. Яка? Перше всього, мир Божий наповнить наше серце. Коли в усіх обставинах, це дуже сильна зброя, дуже сильна зброя. От замітьте, коли ви збираєтесь вдома, можливо, родиною ви збираєтесь, чи друзями. Я не знаю, хтось вміє грати, не вміє грати. Попробуйте співати в домашній обстановці. От попробуйте співати і славити Бога. Ми не тільки в церкві повинні славити Бога. А ми повинні вчитися у всіх обставинах вдома просто. І ви відчуєте, як атмосфера вдома вашого міняється. Приходить Бог. Як він приходить при співу тут, Бог, так він буде ваш дім наповняти і ваше серце наповняти. Коли ви родиною своєю, чоловік з дружиною, з дітьми, родичі, можливо, друзі. І ви не будете стидитися, тому що, знаєте, коли ми сходимося, хочеш я поговорити про політику? Я вчора збирався там з друзями, і мені все задають війну. Питання, а як все-таки думаєш, а коли війна закінчиться? А от коли вона закінчиться? І так, знаєте, хочеться якось, вроді би, затягнути ці розмови всі про війну і про якісь тупіки, про якісь такі моменти, які давлять. Але коли ти співаєш Господу, не дивлячись ні на які обставини, приходить Господь. І це звільняє нас від переживань, брати і сестри.
Це дуже сильна зброя. І Йосафат поставив співаків, вони славили Господа. І весь народ почав за ними славити Господа. І Бог прийшов і звершив перемогу. Тому це дуже сильна зброя. Дякувати Богу і прославляти Бога. Слідуючий крок. Постав фільтр своїм думкам, очам, вухам і словам. Постав фільтр. Ви знаєте, сьогодні настільки це складне питання поставити фільтр. Настільки складне питання, що якщо я почну про це говорити, то особливо молодь мене може не зрозуміти. Ну як можна без мобілки приходити в церкву? Ну як? Як можна не читати оті всі смс, які приходять під час прославлення чи поклоніння? От як це можна? Це нереально сьогодні вже. Розумієте? Тобто навіть 2 години ми не можемо віддати Богу. 2 години. Настільки диявол вже нас зв'язав, перев'язав, що ми вже настільки буває просто зав'язані якоюсь інформацією, а раптом щось, я якусь переписочку з моїм другом пропущу і так далі. І ви знаєте, я так думаю, що ми відштовхуємо Бога від тої допомоги, яку нам Бог хоче дати. Він хоче нам подарувати, брати і сестри. Але є наші моменти, це наші зусилля, що ми будемо слухати, що ми будемо думати, що ми будемо дивитись і що ми будемо говорити. Звичайно, що якісь тривожні новини, які приходять, особливо там тривога, коли ми це слухаємо. Ми це слухаємо, можемо робимо якісь дії, може ми навіть в укриття переходимо і так далі. Але послухайте, якщо день і ніч ми будемо в новинах, якщо ми будемо в новинах набагато більше, ніж в слові, то ми програємо. Оці тривоги, які... Відкрийте новини. Да? Що новини говорять? Там біда, там вбили, там покалічили, там то, там все. Вся грязь просто на цю людину бідну. Вся грязь. От хто більше цієї грязі вилє? Да, ми не фанати, нам потрібно якусь знати інформацію, яка відбувається в Україні. Але ми не повинні день і ніч сидіти в новинах. Ми повинні поставити фільтри, ми повинні ограничити час. Ми не повинні день і ніч в цьому сидіти. Бо ми ніколи не зможемо звільнитися від страху, навіть якщо будемо кликати до Бога і будемо читати Слово. Бо це буде переважати. Це сильніше. Воно буде переважати. І воно зробить нас рабами переживань. Ми будемо сплошне переживання, сплошний комок переживання. Тому, брати і сестри, я просто запрошую, я прошу вас, давайте ми научимося управляти тим зовнішнім, яке сьогодні нас атакує, і не допускати всього в нашу душу, у наш розум, у наше тіло навіть, бо воно нас загрязнить і зробить невільниками, зробить рабами. Ми не тільки іншим не послужимо, ми собі не зможемо послужити. А Бог нас покликав, щоб ми допомагали іншим людям, виводили їх із рабства, виводили їх з пітьми, виводили їх з переживань, показували їм світло. Наше лице, говорить Ісус Христос, повинно сіяти, наше серце повинно сіяти. Але що туди попадає? Що ми запускаємо? У чому ми знаходимося постійно? Сьогодні, знаєте, диявол так настроїв все. Я не хочу все спихувати на диявола, звісно, тому що там є наш вибір, що і старе, і мале сидить в інтернеті. І старе, і мале. Я був в Німеччині і, знаєте, замітив, що маленьких дітей, які от там тільки-тільки, я не знаю їм скільки, вони ще не вміють говорити нічого, настільки вже присаджені вони на мобільні телефони, що батьки стараються за якийсь час забрати, такий лемент, такий крик просто неможливо, що вони зразу дають їм назад телефон. І все, і дитина зразу мовчить, вона дивиться, спокійно, час, два, три, вона знаходиться в цьому, у всьому і так далі. Вона спокійна. Ну попробуйте заберіть. Це просто крик страшенний. Уже навіть маленькі діти, вони присаджені. Але диявол може калічити наші душі і наші серця. А нам треба навчитись і нас, і наших дітей
берегти свої серця. Написано, більше всього сліди за своїм серцем, бо від нього джерела життя. Що попадає в твоє серце? І п'ятий крок, хотів би останнє, ми будемо переходити до того, щоб розмішляти про жертву Ісуса Христа, буде в нас причастя сьогодні. Провозглашай добро на себе, сім'ю, родину, церкву, служіння. Ми повинні провозглашати. Якщо ми хочемо, щоб перебороти переживання, перебороти ті трудності, які пролазять в наше серце, ми повинні провозглашати добро на себе, сім'ю, родину, церкву, служіння. 21 вірш, 20 глава про Йосафата написано, порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі одягнуті в святі шати, повинні були йти попереду військових, і співаючи говорили такі слова, прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне. Це було провозглашення. Це було провозглашення. Послухайте, попереду йшли левіти і співці. А ззаді були люди, які були наповнені переживаннями. Всі люди розуміли. Можливо, мільйон іде війська на них. Мільйон, які готові їх стерти з лиця землі. І Йосафат не міг нічого зробити вже. У Йосафата було набагато менше війська. Люди були наповнені переживаннями. Тоді Йосафат рішив, що спереді буде провозглашення. Голосно, левити. Ішли попереду. І я думаю, що це провозглашення було найперше для народу, який ззаді. І вони почали провозглашати і говорити такі слова. По приказу Йосафата. Бо Йосафат зрозумів, що це вихід. Прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне. І от коли ці левіти йшли попереду, не було, це не військо йшло попереду, а левіти йшли попереду. І вони говорили, прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне. Ззаді народ, який йшов за військом, вони чули ці слова. Прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне. І для нас вибір, вибір для них. Залишитись у цій паніці, у цьому страху, щоб мільйонне військо йде і готове стерти і сьогодні з лиця землі, чи просто прислухатись до левитів, які провозглашають, що Бог милосердний. Його милосердя вічне. Я так вірю, що народ, який йшов ззаді, вони прислухались до цих слів. Вони пропустили їх у свої серця. І вони теж почали відкрили свої уста і почали провозглашати. Боже, милосердя вічне. Наш Бог, Бог милосердний. Він Бог сильний. Розумієте? Для того, щоб Бог зробив якусь роботу, Бог хоче спочатку зробити цю роботу в наших серцях. Він не може благословити людей в паніці. Він не може благословити людей в переживаннях. Він не може допомогти їм. Богу потрібно зцілити спочатку наше нутро. Но для того, щоб зцілити наше нутро, нам потрібно самим першим прийняти рішення, що ми будемо робити кроки для того, щоб Бог зцілив нас. Бо якщо ми закриємо своє серце від Бога, Бог не зможе ні нас зцілити, ні зробити чудо у нашому житті чи в нашій родині. Нам потрібно перше всього допомогти Богу нас зцілити. Це наше рішення, що ми будемо цього шукати. Ми будемо провозглашати. І Бог настільки ревнує, що ми говоримо. А давайте ми прислухаємося, що ж ми говоримо. Давайте ми прислухаємося до того, що ми говоримо постійно. Що ми говоримо на роботі, що ми говоримо в дорозі, що ми говоримо більшість часу, набагато більше. Що ми говоримо про нашу родину, що ми говоримо про себе, що ми говоримо про нашу країну, що ми говоримо про нашу рідню, що ми говоримо про своїх дітей, що ми говоримо про своїх рідних, що ми говоримо про своє служіння, що ми говоримо про свого пастора, що ми говоримо про своїх служителів, що ми говоримо. Бо те, що ми говоримо, це в нашому серці, брати і сестри. Це просто-напросто це аналізує, що в нашому серці. І ми можемо стати в стороні, якби, і послухати себе, що ми говоримо.
Бо те, що ми говоримо, те і відбудеться, можливо, в нашому житті, не в житті навіть чийомусь, а в нашому житті. Послухайте, що говорить Бог. Числа 14:28. Скажи їм, народу, ось слово Господнє, присягаю сам собою, що ви сказали до мого слуха, так вам і зроблю. А вони просто говорили слова погані. І послухайте, Бог не зразу їм це сказав, що ви говорили, так я вам зроблю. Вони говорили, можливо, 100 раз це. І вже коли вони довго говорили, це настільки їх зайняло, настільки зайняло їхні серця, що Бог сказав, присягаю самим собою, те, що ви сказали, зроблю вам. Загинете всі. А вони були в переживаннях, у паніці. Вони бачили ворога сильного. Вони бачили, що нема води. Вони не бачили, що нема їжі. Вони бачили трудності. Вони забули провозглашати славу Божу. Вони забули провозглашати про чудеса Божі. Вони забули, хто їх кормив манною 40 років. Вони забули, що Бог давав їм воду із скали. Вони забули, хто їм давав м'ясо. Вони забули, хто їх вивів із рабства. Вони забули, хто їм подарив спасіння. Вони забули всі милості Бога і про них більше не говорили. Вони говорили тільки те, що було перед їхніми очима, перед їхніми ногами. Вони говорили тільки те, що вони бачили, і все. І Бог настільки огорчився, що сказав, клянусь самим собою, як сказали, так і буде. Брати і сестри, дуже важливо слідити за тим, що ми вже говоримо. Бо це є наша суть, бо це є ми самі. Не просто в церкві, не просто коли віруючі люди, а коли ми на роботі, коли ми в дорозі, коли ми в родині, коли ми з друзями. Що ми говоримо, брати і сестри? Бог слухає все. Це наше провозглашення, те, що ми говоримо нашими устами. Це наше провозглашення. Це те, що ми вже пропустили через наші очі. Це те, що ми пропустили через наші уха. Це те, що ми проаналізували. Це те, що вже попало в наше серце. І от ми говоримо. А що ж ми повинні говорити? Що ми повинні говорити? Числа 6 глава. Ось що написано, що ми повинні провозглашати. І промовив Господь до Мойсея такі слова. Звернись до Аарона та його синів, кажучи, так, благословляйте ізраїльських синів. А я хочу сказати, так, благословляйте синів України і своїх синів, і своїх внуків, і свою родину, і своїх чоловіків, і свою дружину, і своїх дітей, і свою родину. Так благословляйте. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя, нехай дасть тобі мир. Так прикликатимуть моє ім'я над рівтянами, і я їх благословлятиму. Брати і сестри, буде те, що ми будемо говорити. Те й буде. Те й буде. Но те, що ми будемо говорити, це результат всіх тих кроків, які я говорив перед цим. Чи будемо шукати Бога, чи будемо старатися в слові перебувати, чи поставимо фільтр всі грязі, яку сьогодні світ наповняє повністю грязь, що раніше ми, знаєте, олімпіаду можна було подивитись з удовольствием, так, як спортсмени соревнуються. А сьогодні мерзко дивитись, що відбувається. Мерзко дивитись. Останній час, брати і сестри. І Бог говорить, для того, щоб ми були сильними, вистояти сьогодні у тому всьому, що так стільки всього відбувається кругом нас, ми повинні шукати Господа, це бути в молитві до Нього, постійно кричати в молитві, молитись, благати Його, перебувати в Слові, до тих пір, поки це слово ми не відчуємо життя через це слово. Далі. Поставити, дякувати Бога і прославляти в усіх обставинах, прийняти рішення, як би не було боляче, як би не було, яка б не була проблема, ми все рівно знайдемо щось і будемо дякувати і прославляти Бога. Поставити фільтр для того, що ми слухаємо, що ми говоримо, що ми дивимось, які фільми, можливо, які передачі, що ми пишемо в інтернеті, хто ми там такі.
А проголошати добро добре від Господа. І якщо ми будемо проголошати, і це буде переважати, воно збудеться. Брати і сестри, я хотів би зробити заклик перед тим, як... Давайте ми встанемо.